Музикант, співак та патріот. Так сьогодні говорять про Скрябіна. У лютому 2015 року його життя трагічно обірвалося внаслідок автомобільної аварії. Цього року Харків шанував пам'ять Кузьми особливо. Його портрет зобразили на житловому будинку по вулиці Римарській, 23. Дана подія відбулася в рамках фестивалю «Муралфест». Нам уже неоднократно, уже несколько лет подряд обращались поклонники творчества Кузьмы и просили сделать его портрет. Мы планировали изначально нарисовать на улице Культуры. Но ребята сказали, что Кузьма к нам приезжал часто, они с ним дружили. И именно с Харьковской филармонии было его первое выступление. Поэтому попросили перенести поближе в прогулочную зону, чтобы все харьковчане могли посещать и его мурал, и как бы проводить какие-то там встречи, связанные с его творчеством. Над муралом із зображенням Кузьми працювали менше тижня. Перші три дні, розповідає технічний директор Андрій Пальваль, були найскладнішими. Спека та робота на підйомній техніці обтяжували роботу. На малюнок пішло близько 150 балончиків фарби. Довго не могли обрати світлину. Давала добро власне мати Кузьми на цей портрет. Це була фотосесія харківська, і ці фотографії власне дали нам люди, які знали Кузьму особисто. Ми шукали оригінальні фотографії, як причетні до Харкова, які були близькі, перш за все, нам, як харків'янам. А от серед харків'ян думки щодо мурала розійшлися. Одні вважають його невдалою інтерпретацією, другі задоволені малюнком. Але в одному їхні думки збігаються. Кузьма вартий такого увіковічнення. Якщо чесно, мені здається, що не зовсім похож. Тобто чисто візуально, так як я знаю, хто це, да? То есть фанат. Поэтому, в принципе, узнать можно. Но, по-моему, как можно было сделать получше, так как глаза и нос, если честно, по-моему, получились совсем не очень. Вот. Ну и, собственно, по-моему, нужно было с домом немножко поработать, потому что видно трещину или стык, непонятно что. Вот. И оно немножко портит общую картину. Кузьма обычно, всегда, он был веселым человеком, вот. И как минимум я бы хотел, чтобы какие-то были, может быть, даты какие-то, может быть, какая-то его фраза. Вот. То есть, мне кажется, это подчеркнуло бы его личность. Да я его не внешне помню по творчеству. Внешне, ну, не знаю, это взгляд людей, которые рисуют. Тут нельзя обсуждать. Ну, каждый со своей стороны смотрит. Я не художник, я не могу. Да я его узнаю, он узнаваем, все. А от директор Харківської філармонії Юрій Янко каже, вулиця Римарська – одна з найстаріших вулиць міста. І тут повинні бути зображені заслужені жителі Харкова. Претендентів на це місце багато. Такі рішення варто приймати з урахуванням думки харків'ян. Смотрите, старіша вулиця в місті, куди виходять два театри академічних наших прославлених, куди виходить філармонія, де жили губернатори, де жили видаючіся люди, харківчані. Можно было бы любого из этих выдающихся людей здесь изобразить, да? Я думаю, что нужно было посоветоваться. Если уже решились, пусть будет Скрябин в городе, я не против. Но может быть в другом месте, может быть другая фотография. Я думаю, что не поздно это все исправить и подумать всем миром, чье фото достойно здесь быть. В рамках фестивалю «Муралфест» продовж останніх 6 років щорічно на харківських будівлях з'являються видатні особистості. Це портрети Юрія Гагаріна, Тараса Шевченка, Людмили Гурченко та інших. Аліна Курлович, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.